Нетішинці обурені. У березні міліціонери обіцяли – знайдуть вбивцю журналістки Ольги Мороз упродовж кількох тижнів. Відтоді майже щомісяця правоохоронці звітують приблизно однаково. Експертизу проводить експерт Шепетівського міжрайонного бюро СМЕ. В середньому судово-медична експертиза, відповідно до документів Міністерства охорони здоров'я, триває місяць. Якщо є якась складність і необхідно провести ще додаткові дослідження, тому цей срок може бути набагато довше. Розкриття вбивства головного редактора Нетішинської газети «Нетішинський вісник» перебуває в мене на особистому контролі. Створена слідча оперативна група з числа досвідчених працівників як карного розшуку, так і слідчих підрозділів. Земляки вбитої кореспондентки підозрюють, справа може перетворитися на сумнозвісний висяк. Серед тих, кому не байдуже, як просувається слідство, і Марія Моцик, вчитель Ольги Мороз. 5 місяців в місті пустота, тому що редактора Нетішинського вісника замінити нікому. Пустота ще більше поглиблюється від того, що ніяких рухів на розкриття цього вбивства, на жаль, ми не бачимо реальних. Містяни кажуть, засоби масової інформації постійно демонструють фоторобот загадкового підозрюваного. Втім, нетішинські міліціонери запевняють, справа впевнено просувається, а факти не оприлюднюються через таємницю слідства. І додають, коло підозрюваних звузилося, визначилися із основною версією злочину – вбивство на побутовому ґрунті. Перша версія по непрофесійному ґрунті, вона ж перевіряється, вона не знаходить свого підтвердження на сьогоднішній день. Скоріше за все, що версія на побутовому ґрунті. Більш має перспективу того, що в коїні. Як мені відомо, із уст журналістки, редактора трудівника «Полісся» Віри Олександрівни Мальчук, на останній зустрічі, яку ініціювали журналісти і слідчим по справі Федорчуком, було сказано оптимістично, що нерозкритих справ у цього слідчого немає і якісь сліди у них наклюнулися. Але про це не можна говорити. Отож, громадськість уже не може терпляче чекати, оскільки прикладів, коли вбивць журналістів так і не знайшли, чимало. Світлана Русіна, Михайло Габрух з Нетішина для інформаційного випуску.